Кривозерський район Миколаївщини. В той час, як в більшості районів сільські ради активно об'єднуються в територіальні громади, аби тільки здобути незалежність від своїх райдержадміністрацій, тут навпаки. Районна та сільські ради активно співпрацюють, делегуючи один одному повноваження та фінанси. В той час, як в інших районах закривають маленькі сільські школи, тут їх модернізують та перетворюють на навчально-виховні комплекси. Як їм це вдається, в чому секрет такого партнерства і чому ж все-таки в Кривоозерському районі досі не створено жодної об'єднаної територіальної громади? Про все це сьогодні в програмі. А зараз що ми будемо робити? Спадки. Ви хочете спадки? Так. Давайте ми тихесенько зараз прийдемо в свої ліжечка. Це дитячий садочок у селі Луканівка в Кривоозерському районі. Дітки вже пообідали і лягають відпочивати. Та ще минулого року ані цієї спальні, ані окремої їдальні тут не було. Та й взагалі не було садочка. Була тільки група для дітей, що готуються до школи. Спальні у нас не було. Так, у нас була ігрова кімната для старших, у нас було теж в групі 27 дітей в прошлому році, але ми працювали до 14 годин. В основному дітки, які готувалися до школи. Зараз у нас є спальня, ліжечка і є, ми зробили із іншої кімнати ще їдальню. Цей дитячий садок розташований під одним дахом з місцевою школою. Про таку можливість думали давно і от нарешті все облаштували і створили на базі школи навчально-виховний комплекс. Раніше цього зробити не могли, бо взимку в школі було дуже холодно через застарілу систему опалення, яка працювала тут ще з 1969 року. В нашій школі була дуже низька температура. В зимовий період навіть доходило до 5 градусів. Мерзли ми багато років, років з 20. Діти, вчителі вдівалися, сиділи всі в куртках, сиділи, було дуже холодно. Та рік тому тут провели капітальний ремонт системи опалення, частково замінили старі батареї на нові, інші промили і прочистили, придбали і встановили новий сучасний енергозберігаючий котел. Ми повідомляли в відділ освіти, вони повідомляли в адміністрацію, і потім нам були виділені кошти і придбали цього котла. Звичайно, за допомогою батьків теж. Батьки допомагали проводити ці ремонти. Деякі батареї ми закупили самостійно. Після того, коли було проведено цей ремонт, у нас температура підвищилася. Зараз температура навіть в морозні дні в Луканівській школі не нижче 18-20 градусів. Добре працювати, легше. Тепленько, всі задоволені, і діти, і батьки, і, звичайно, ми, бо ми тут більшу частину свого життя проводимо в школі. Зараз уже хорошо. І це нам дало можливість створити навчально-виховний комплекс. Ідею перетворення деяких шкіл на навчально-виховні комплекси в Кривоозерському районі почали втілювати протягом останнього року. Адже у багатьох селах дитячих садочків взагалі не існувало вже кілька десятків років. Будувати нові дуже дорого і довго, а от переобладнати школи – рішення і більш просте, і більш економічно обґрунтоване. Адже з одного боку потім не тягне за собою додаткових витрат на оплату комунальних послуг, з іншого – вирішує питання наповнення, а значить і збереження самих шкіл. Розпочинаючи десь з березня місяця, на всі звернення батьків до керівництва району, десь в кінці березня з нами зустрівся голова районної державної адміністрації і голова районної ради Мирошниченко Олексій Володимирович та Козирецький Олександр Анатолійович. На цій зустрічі були декілька директорів шкіл, де було, скажімо, умовно, можливо, тільки на словах пообіцяно, що в нас будуть відкриті навчально-виховні комплекси. І з того часу ми почали працювати. Олександр Біляновський – директор Кривоозерської загальноосвітньої школи номер 1. Тут теж обладнують новенькі кімнати для дошкільнят. Ось це в нас садочок для дітей, роздягальня, закуплені меблі. Далі я прошу вас пройти. В цій великій кімнаті буде ігрова кімната, також в цій кімнаті дітки будуть відпочивати і навчатися. Задля цього кілька класних кімнат відокремили від школи, прорубали окремий вихід і навіть облаштували харчоблок. В цій кімнаті, де ми зараз знаходимося, тут була шкільна майстерня. Шкільна майстерня. І в зв'язку з тим, що у нас вчителя праці
трудового навчання. У нас він є, цей вчитель, але він вибрав модуль по дівчачій програмі навчатися. От. А хлопчикам тут стояли станки, верстати, і, звичайно, ми від цього відмовили. Да, ми від цього відмовилися. Ну, потрібно, якщо щось нове, потрібно чимось що жертвувати. Да? І ми пожертвували майстерню ще декількома кімнатами для того, щоб тут були дітки, підростаюче наше покоління, які могли б готуватися до школи. Результатом директор школи не натішиться. Діти зараз у нас сучасні, да, ось їм такі фотошпалери, фотошпалери, де тачки, Маквін, вони будуть також, їм подобаються і Маквіни, і всі, я думаю, їм також буде цікаво. Все це неабияк радує і педагогів, та батьків, адже дитячого садочка тут не було ще з 90-х років. Дитячий садочок для території нашого населеного пункту, села Криве Озеро, був дійсно актуальним таким, тому що після того, як розвалився Радянський Союз, дитячого садочка на території нашого села не було. І тому з року в рік народжуваність в населеному пункті є, і потреба в цьому дитячому садочку виховному потрібно було. І декілька років батьки нашого населеного пункту зверталися до голови районної ради, голови адміністрації, до депутатів районної ради для того, щоб на території нашого села відкрився дитячий садок. Ну і я, як директор школи, з усім своїм педагогічним колективом пішли на зустріч батькам. Ми виділили на території нашої школи шкільні приміщення для того, щоб тут було, скажімо так, побудовано, реорганізовано дошкільний виховний заклад. До реалізації цього проєкту тут активно долучилися місцеві підприємці, фермери і навіть самі вчителі. На даний час задіяно десь приблизно 140 тисяч гривень спонсорських коштів. Це я шукав тих добродіїв, тих людей, які можуть просто-напросто допомогти і не є байдужими до цієї справи. Не лишилися в стороні від цієї справи і працівники школи, тому що також вони частину своєї заробітної плати віддали для того, щоб тут було збудовано навчально-виховний комплекс. Тому що це і робочі місця, і добробут сімей, і ну, це ми розуміємо, про що йде мова. Облаштували дитячий садок і в загальноосвітній школі села Берізки. Тут його теж не було майже 20 років, а от тепер дошкільну освіту зможуть отримувати 30 дітлахів. У нас був дитячий садочок, але було підтоплення, і він просто вийшов з ладу, і так він пішов. До цього 12 років була підготовча група, теж в школі. А тепер вже НВК – це повноцінний день з 8 до 5, триразове харчування, сон, ну як положено. Відкрити цей навчально-виховний комплекс було непросто, адже одна з головних умов – це існування обладнаного внутрішнього туалету, а його в Березківській школі досі не було. По своїх нуждах діти бігали на вулицю, ось до таких страшних холодних дерев'яних споруд. Та голова райдержадміністрації вирішив, такого жахіття в 21 столітті не має бути, особливо, коли мова йде про дітей. Може, я таке, знаєте, певною мірою міська людина, коли побачив такі умови, мені здається, що наші діти не можна ділити, сільські, міські. Це все наші діти, це майбутнє нашої країни. Коли це такі умови, ну мало того, що холодно, взимку мінусова температура, діти туди-сюди бігають роздягнені, незручно. Ну для мене особисто це образливо. Тривалий час на це не вистачало грошей. За проєктними розрахунками, на кожен внутрішній шкільний санвузол потрібно було близько 120 тисяч гривень з бюджету. Таких коштів в районі не було. Тоді й знайшли вихід, як це зробити. Олексій Мірошенченко називає це ГОСП-спосіб, говорячи просто – спільними зусиллями. У нас була така ситуація, що нам потрібно було зробити один внутрішній туалет в селі Мазурово, бо без цього ми б не могли офіційно відкрити НВК, який там уже працював кілька років.
Ми його зробили таким господарським способом. Чому? Тому що просто не було грошей на той час, там це було вже кінець року, і ми там 20 тисяч зекономили, 10 тисяч виділи сільради, трошки допомогли спонсорів, і в межах таких 40-45 тисяч ми за бюджетні гроші закупили всі матеріали, батьки і місцеві якби підприємці допомогли нам уже виконати ці роботи. Ну, хто дав трактор, щоб викопати там ці траншеї і інше, покласти труби і таке все інше. Тобто ми дуже, скажімо, в три рази дешевше його зробили. Після цього виникла ідея таким способом облаштувати внутрішні сучасні санітарні кімнати в усіх школах району, де їх ще не було, в тому числі і в Берізках. Для дітей воно саме перше здоров'я треба зберегти. Якщо раніше туалет, навіть по відношенню до школи, до побудови, він був за 80 метрів, ми його зараз закрили, то це ви уявляєте, зима, 80 метрів туалету, холод. Цивілізовано ми це зробили за того, що все-таки це діти наші. Ви розумієте, зима є зима, холод є холод, а внутрі зробили туалет, де дає дітям спокійно собі працювати, не бігати на двір, не простуджуватись. Так що це воно повинно було бути, і воно, ну, на даний момент воно вже в нас є. Тепер директор Берізківської школи з задоволенням показує, що зробили. Новенькі сучасні кахлі, дозатори з милом і навіть електрорушники на фотоелементах. Там туалет, це кабінки, дзеркало, вода, мило, сушилка для рук. Ну, як повинно бути, близько до того, що повинно бути. Після того, як ці зручності з'явилися в школі, тут змогли відкрити і групи дитячого садочка. На кінець навчального року було один вход, це був в школу. Ми переробили, зробили два входи в школу і зробили два входи в дитячий садок. І так вийшло, що ми відділили дитячий садок, ось наші діти. Тобто тут окремо? Так, зробили переробку, відділили і зробили, як повинно бути, в НВК. Тобто повинна бути класна кімната, спальня, їдальня і туалет. Селяни дуже задоволені. У нас хороша школа, зроблено ремонти, тепер в школі садик відкрили, то в нас не було, в нас був хороший колись садик, ну так вийшло, що він завалився, все, а тепер зробили дві чудові кімнати, там є, де діти навчаються, і там ще, ну як сказати, іде ігрова, і спальня ще там, просто не закупили ще ліжка, да. Діти харчуються. Ну, я вважаю, що у нас у школі хороші вчителі, дбають про дітей. Ось гімнів в першому класі, де ви зробили чудовий ремонт, занавіси, ігрушки, все, де то, що треба, придбали. Дуже добре це, так. Да. На сьогодні в районі не закрили жодної школи. Більш того, взялися утеплювати навчальні заклади. Окрім Луканівської школи, з якої ми почали нашу програму, нові енергоощадні котли придбали і для інших шкіл. В Кривоозерській школі номер 1 до нової системи опалення підключили новий дитячий садочок. Ми зараз знаходимося в шкільній котельні, де встановлений новий енергозберігаючий котел окремо для дитячого садка. Де я вже в попередній розмові говорив, що дитячий садок буде автономно опалюватися. Отак, енергозберігаючий котел, де буде забезпечувати, я думаю, температурний режим. Все нове, теплотраса нова, все нове, котел новий для дитячого садка. До того цю школу обслуговували котли, вироблені ще понад 25 років тому. А от система опалення Кривоозерської школи номер 2 взагалі була підключена до казана 1958 року випуску. Він вже давно вичерпав свій ресурс, до того ж був дуже неекономним. А після того, як в 90-му році тут збудували третій корпус школи, який теж під'єднали до старої системи, взагалі перестав справлятися з таким навантаженням. Котел, вам хочу сказати, бо з 1958 року ще старий універсал, на який вже ні документів не було, ні ремонту, нічого. Ну, зрозуміло, що техніка набагато устаріла. І коли нам поставили новий котел, це теж було складно спочатку. Складно було з чим? Що потрібно було навчитися працювати нам самим з тим котлом, побачити, як працювати і побачити тепловіддачу. Були кабінети, які ми взимку закривали. На зимовий період ми закривали, навчатися діти не могли. І коли вже нам почистили оцю всю повністю систему, а котелик поставили енергозберігаючий, то, звичайно, температура збільшилась удвічі.
Нові котли, які встановили в школах Кривоозерського району, не просто сучасні, а розумні і дуже економні. Вугілля вони потребують у кілька разів менше, а от тепла дають в два рази більше. Звичайно, не зрівняти цей котел із якими тільки що енергозберігаючий котел, тому що ось цей котел, якому ми бачимо вже по кришці від крівні 1990 року, він десь вживає за добу, щоб опалити і здійснити температурний режим у школі, десь від тонни до тонну 200 вугілля. Від тонни до тонну 200 вугілля. Це, звичайно, в теперішній час це, звичайно, дуже багато. Той котел, згідно паспортних даних, він десь повинен використовувати 50-60 кілограм вугілля. Новий котел, він полуавтомат і більш модернізований. Все виставляється електронікою. Все, режими роботи виставляються електронікою. Все тут показує температура, всі воздухани, які ці є, ну вони мале количество. Не треба швидко на всіх режимах. Тут усі заслонки, на яких хоч режимах. Загрузити його можна повністю. Наскільки, факт тому, що вугілля не дуже качественне, ми загружаємо 25%. 25% загорається зверху, там воно не видно, звісно, зверху донизу. І регулюємо всіма цими заслонками. Ці заслонки більше, менше, переходимо за нижній режим. І все, і температура, яка задана температура, от ми виставляємо, наприклад, от 80 градусів, вона більше 80 не підніметься. До того ж, така модернізація значно полегшила роботу працівників котельні. Порівняти там нема що, тому що адський труд. Ми спалювали тонну 200, тонну 500, і в класі було, не було температури. А ваша робота наскільки була важча, ніж зараз? Наскільки важча? Якщо спалити 500 кілограм і півтора тонни, то вже більше не нам. Постійно приходилось підкидати, чи як це? Постійно чистили, через кожний час чистили, через два чистили. Фактом на 12 часов. На 12 часов нам, хватає. Побачене вражає. В умовах дефіциту бюджету і недофінансування тут поступово і цілеспрямовано вирішують поставлені задачі. В чому ж секрет успіху Кривоозерщини? Як виявилось, в плідній співпраці сільських та селищних рад, районної ради і навіть місцевих підприємств та самих жителів. Тут ніхто не тягне ковдру на себе, а разом працюють на благо громади району. Голова Кривоозерської райдержадміністрації Олексій Мирошниченко каже, формула розвитку проста – більше заробляти і менше витрачати. Тож, якщо сільські громади хочуть розвиватися, вихід один – співфінансування соціальної сфери районним та сільським бюджетами. Децентралізація, цей процес, те, що йде, він дозволяє все-таки більше коштів спрямовувати до місцевих бюджетів. Але і зворотна сторона – цільові субвенції на охорону здоров'я, на освіту, вони скорочуються. Тому ми вимушені співфінансувати утримання наших соціальних сфер. Якщо раніше це була соціальна цільова субвенція, те, що ми зекономимо, нам наступного року просто не дадуть, і ми з метою економії не дуже було потрібно. Ми бачили, що скорочення субвенції, тоді ми пішли на те, що от кожна з шкіл, ми порахували, скільки у нас коштів тримає шкільний автобус, скільки йде на харчування, скільки на продукти, скільки на інші якісь програми, на комунальне, на електрику, на опалення. І от такі от комунальні витрати частково нам компенсують сільські ради. Вони абсолютно, ми знали, щоб не було у нас дефіциту бюджету в поточному році. Десь з листопада-грудня минулого року ми провели узгодження цього фінансування, тобто деякі статті у нас на 50 або на 30% фінансуються з місцевих бюджетів сільських рад. Відповідно, коли вони дають знов-таки свої гроші на отримання тільки своєї школи або свого дитячого садка, то вони мають право контролювати, вони мають право рахувати ці гроші, і це нам теж дуже вигідно, дуже зручно. І в іншому ситуації ми не забираємо гроші на якісь ефемерні проекти. Ви хочете, щоб школа була збережена? Не треба молити для цього Бога. Да? Треба збирати просто певну кількість грошей і фінансувати. Це не просто лозунги, це просто реальні цифри, які ми можемо собі дозволити. Ми співпрацюємо з районом. Співпраця йде від адміністрації, від голови, від депутатського корпусу, що районного, що сільського, від підприємців. Співпрацюємо, один в полі не воїн. Співпраця
органів місцевого самоврядування та органів виконавчої влади з громадою нашої Кривозереччя. Це наші першочергові завдання. Тому ми на сьогоднішній день і не споримо. Завдяки такому співробітництву і вдається утримувати усі соціальні заклади району. У нас виходить, якщо взяти, кожна є сільська рада, на їхній території є там школа, є дитячий садок. І ми, у нас не вистачає районного бюджету, ми їх просимо делегувати кошти для району, для того, щоб саме для забезпечення їхніх села. Ми свої кошти даємо і сільська рада делегує. Тобто спільними коштами ми можемо питання ці вирішити. Для мене, у мене ця громада створена, у мене немає цих географічних рамок між сільськими радами, і у нас така сама співпраця з нашими сільськими головами. Ну, може, нам просто повезло. Може, тому що таке у нас українське населення, от воно таке більш, знаєте, таке господарче, якісь собі на умі. Ну, от оце собі на умі, це дуже добре, тому що люди дбають про себе. І те, коли ми говоримо, що от ми робимо там ФАП, ми робимо школу, ми робимо НВК, ми робимо якісь там, я не знаю, соціальні інші якісь проекти невеличкі в селі. Тобто до цього долучаються і батьки, до цього долучаються місцеві підприємці, до цього долучаються якісь наші інші працівники. Тобто все одно це робить одна громада. Окрім того, активно впроваджується той самий госпспосіб, коли за бюджетний кошт купуються матеріали, а роботи виконуються силами або громади, або підприємств. Завдяки цьому вартість робіт вдається скоротити в кілька разів. Саме так вирішили проблеми з внутрішніми санвузлами в школах. Так, як робити ремонти вдома, тому що коли людина... Ми починали з цього, що я звела наших педагогічних працівників, кажу, ну дивіться, чому у кожного є вдома такі санітарні умови? І воно, людина має там 3-4-5 тисяч зарплати, якщо б цей туалет стоїв 100 тисяч, а домашній стоїв 50 тисяч, ніхто б не зміг його просто собі зробити, правильно чи ні? Значить, в домашніх умовах він зроблений за якісь реальні гроші, за 10-15 тисяч гривень. Да, може, там, за... Значить, якщо ми його робимо в два рази більше, ну, відповідно, у нас повинні бути в два рази більше витрати, а не в 5, ні в 7 разів. А ще тут намагаються оптимізувати витрати. Наприклад, лише за рахунок скорочення штату технічних працівників в навчальних закладах вдалося вивільнити майже 2,5 мільйони гривень на рік, які тепер спрямовуються на енергозбереження та модернізацію об'єктів соціальної сфери. Є проблема в тому, що в сільських школах менш маленький контингент дітей. При цьому достатньо висока кількість викладачів, оскільки маленькі класи, але і обслуговуючого персоналу, адміністративно обслуговуючого, фактично така ж сама кількість, як і викладацького. Це збільшує обсяг витрат державних органів, місцевих органів на утримання наших цих шкіл, відповідно, враховуючи на одного школяра. Собівартість підготовки одного школяра в сільській місцевості порядка в 2-3 рази перевищує собівартість дитини, яка вартість навчання дитини у в міській школі. І коли ми кажемо, що у нас безкоштовне навчання, безкоштовного нічого ні в нашій країні, ні в інших не буває. Просто це значить платять не батьки, це платять з бюджету, з наших з вами податків. Що ми пішли далі? Ми порахували всі наші оці персонали, просто зробили уніфіковану систему для кожної, для НВК і для шкіл. Коли ми прийшли, ми знайшли можливість зекономити 54 ставки в нашому районі тільки. Економія тільки на цих навчальних ставках нам дає порядка 2,5 мільйонів економії на рік. Олексій Мірошенченко каже, все це є першим кроком до створення об'єднаної територіальної громади. Мріє, що до неї увійде весь Кривоозерський район, бо переконаний, тільки за таких умов це нове об'єднання буде успішно розвиватися. Наш район першим виступив з концепції «Один район, одна громада». Чому? Перше, ми все прораховували суто фінансово. Жодне об'єднання, навіть якщо ми піврайонне відділення, у нас 25 тисяч населення, 10 тисяч відділимо, 8 тисяч розділимо. Це буде громада, яка фінансово не спроможна себе прокормити і створити той рівень забезпечити утримання соціальної інфраструктури, яка потребує їхнє населення. Фінансово ми прораховували, що утримувати центральну районну лікарню може бути тільки весь район, утримувати соціальну інфраструктуру, шкіл і все інше. Одну школу там, чи дві школи, одне село, там, чи одну школу на два села, да, вони утримують. ФАП вони утримують, але нормальний рівень надання соціальних послуг не буде. Тобто він знизиться. А нам потрібно, щоб те, що ми називаємо реформами, зміни були направлені на покращення надання соціальних послуг.
Олексій Мірошниченко ретельно вивчив досвід сусідньої Польщі у втіленні подібної реформи. На відміну від України, яка поки що робить перші кроки в цьому напрямку, поляки вже пройшли цей шлях і переконалися, що спроможною може бути тільки та громада, яка має щонайменше 20 тисяч жителів. В інших випадках громади, якщо і утворюються, то з часом все одно укрупнюються, аби отримати гідний результат. Тому кривоозерці не поспішають з експериментами, а вчаться діяти разом і приймати економічно ефективні рішення. Якщо ми зараз виділимо 2-3 села, утворимо на своїй території, дамо галочку поставимо, у нас створене ОТГ. Або ми частину району просто втратимо. Ми не повинні, ну, з нашої точки зору, допустити якесь вдроблення цієї, з нашої точки зору, дуже позитивної, дуже красивої, дуже якісної на території Миколаївщини, України, яка називається Кривоозерщина. Поки що в Кривоозерському районі не утворилося жодної об'єднаної територіальної громади. Хтось каже, що це погано, що район пасе задні в цій реформі, але насправді тут не просто очікують, а намагаються підійти до цього свідомо. І, можливо, згодом саме Кривоозерщина стане першим районом Миколаївської області, який об'єднається під гаслом «Один район – одна громада».